Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святої Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь оцю притчу. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало у багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. Ваді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю 5 братів, нехай він скаже, щоб і вони не прийшли на місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять». Притча про багача і Лазаря насправді не є для нас новою. Ми вже з нею так дуже часто обулися, звикли до цієї розповіді. Але слухаючи про Царство Боже, то Ісус притчами розповідає, яким є Царство Боже. Ми зустрічаємося сьогодні з 3 постатями. З Лазарем, який є убогий, безіменний багач, який має всього в достатку і не є поганою людиною, просто не вміє побачити того, хто є в потребі, того, хто є поруч. Вміє робити свято своїм друзям, але не вміє зробити малого дарунку для того, хто є поруч нього, перед брамою. Тобто, ходячи в свій дім, завжди його бачив, як він, так і його друзі. Ось чому також в іншому місці в Євангелії Ісус сказав: «Коли справляєш бенкет, не запрошуй тільки твоїх друзів, які, де би ти все неначе виглядало, віддаєш те, що є, те, що вони тобі дають. Але клич тих, хто буде потім в небі за тебе молитися, хто буде в небі Ісусові представляти тебе». Бачимо також у сьогоднішній притчі два порядки. Цей, в якому живемо на землі, де маємо шанс робити добро, де маємо можливість, Господь дає нам неначе нагоду бути поруч другої людини, статися ближнім. В Євангелії від Луки це слово є так дуже важливе – бути ближнім. Цей багач має можливість бути ближнім для Лазаря, так само, як і Лазар є ближнім до багача. І є другий порядок, той, котрий є в небі. Тут отримуємо достоту, те, що є нам необхідне і чим також можемо поділитися. І там в небі, де за все віддаємо звіт, за наші вчинки, за те, як ми бачили, як ми чули, як ми говорили, як ми робили. Іначе здаємо звіт з того, що є любов'ю до Бога. Чи ти любив Бога ближнього всім твоїм серцем, всією твоєю душею, всією твоєю силою, всією твоєю думкою? Чи ти вміг побачити в тому, хто є поруч, Бога, який жебрає,
Бога, який простирає руку, Бога, який просить. Господи Ісусе Христе, торкнися ще раз нашого серця і розпали його наново. Торкнися наших вух, щоб ми могли чути Тебе, наших очей, щоб ми могли Тебе бачити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.